Слава Україні! Розпочалась 265-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Російські окупанти намагаються утримувати тимчасово захоплені території, зосереджуючи зусилля на стримуванні дій Сил оборони України на окремих напрямках. Продовжують обладнувати оборонні рубежі на лівому березі Дніпра. Водночас ведуть наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське Луганської області, Білогорівка, Бахмут, Бахмутське, Времівка, Красногорівка, Мар'їнка, Новокалинове, Новомихайлівка, Первомайське Донецької області. Ворог не припиняє обстрілів населених пунктів та позицій підрозділів Сил оборони України вздовж лінії зіткнення. Веде повітряну розвідку, продовжує завдавати удари по критичній інфраструктурі та по мешканнях цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Протягом минулої доби противник завдав 4 ракетних та 23 авіаційних удари, здійснив понад 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Республіка Білорусь і надалі підтримує збройну агресію Російської Федерації проти України, надаючи їй інфраструктуру, територію та повітряний простір. Зберігається загроза завдання противником ракетних та авіаційних ударів, зокрема із застосуванням ударних БПЛА з території повітряного простору Республіки Білорусь. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Сіверському напрямку – з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів. Ворожба, Миколаївка, Ромашкове, Степок, Юнаківка Сумської області. На Слобожанському напрямку – з артилерії різних типів в районах населених пунктів. Глибоке, Огірцеве, Охрімка, Різникове, Стариця, Стрілеча, Тернове Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Дворічна, Загризове, Кислівка, Колодязне, Копанка, Котлярівка, Табаївка Харківської області, Берестове, Іванівка Донецької області, Макіївка, Невське, Новоселівське, Площанка, Стельмахівка Луганської області. На Бахмутському напрямку з танків та артилерії різних типів в районах населених пунктів Андріївка, Бахмут, Бахмутське, Білогорівка, Верхньокам'янське, Григорівка, Озарянівка, Кліщіївка, Курдюмівка, Серебрянка, Соледар, Спірне, Торецьк, Яковлівка Донецької області. На Авдіївському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Авдіївка, Водяне, Мар'їнка, Невельське, Новомихайлівка, Новоселівка, 2 Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Богоявленка, Велика Новосілка, Времівка, Вугледар, Золота Нива, Нескучне, Новопіль, Павлівка, Прасковіївка, Пречистівка Донецької області. На Запорізькому напрямку з танків та всього спектру артилерії в районах населених пунктів Білогір'я, Дорожнянка, Залізничне, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новопокровка, Темирівка. На Херсонському напрямку з мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вища Тарасівка, Добра Надія, Ільїнка Дніпропетровської області, Дучани, Новоолександрівка, Одрода-Кам'янка та Томарине Херсонської області. На тимчасово окупованій території Луганської області ворог шукає залишені приватні будинки для заселення в них військовослужбовців, які прибули для поповнення втрат окупаційних підрозділів. Так, в населеному пункті Новоайдар російські загарбники з метою уточнення інформації про покинуте житло роздають місцевим жителям повідомлення з вимогою прибути до так званої адміністрації для уточнення даних. Підтверджено ураження підрозділів противника за попередні дні на окупованій території Луганської області. Так, в населеному пункті Міловатка Сили оборони України знищили штаб підрозділу російських окупаційних військ. Нині відомо про 30 загиблих та більш як 20 поранених російських загарбників. В тимчасово окупованому Криму відзначається поступове відновлення руху автомобільного транспорту через Керченський міст.
Дозвіл на проїзд через нього мають водії легкових автомобілів після ретельної перевірки. Решта транспортного сполучення здійснюється через паромні переправи. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала по ворогу 21 удар. Під ураження потрапили 18 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 3 зенітно-ракетних комплекси противника. За минулу добу Сили оборони України збили 2 БПЛА типу «Орлан». Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони за минулу добу уразили 3 пункти управління, 19 районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, позицію протиповітряної оборони та 2 склади боєприпасів російських окупантів. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!